thank <laughs> you Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо на порядку денному. Новий стендап від Гончаренка. На порядку денному новий стендап від Гончаренка. Ніяк не міг оминути новий указ Зеленського на ньому і вирішив попіаритись знову на потіху Порохоботам. Президент України Володимир Зеленський підписав сьогодні указ про історично населені українцями території Росії. Він оголосив про це в своєму привітанні з нагоди Дня Соборності України 22 січня. Документом постановлено внести на розгляд пла. Дій щодо збереження національної ідентичності українців в Російській Федерації, у тому числі на історично населених ними землях на Кубані, Стародубщині, Північній та Східній Слобожанщині в межах сучасних Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей РФ. Ну і звісно, цікаві персонажі вирішили проявити себе на всі сто. Та наскільки ж це комічно виглядає? Може, Гончаренка гетьманом Кубані назначив вже, людина так крінжово старається вистрибнути зі штанів заради дешевого піару, зовсім як і осиво. Чолий лідер. Нагадаємо, що ця особа раніше вже спіткалася на темі Кубані. От тільки є нюанси. Папаху йому кривувато приробили на цьому знімку. Ну і другий, щось та медалечка дуже схожа на одну відому вже затравлену двоголову курку, яку давно треба зарубати. Всім ж відомо, що Гончаренко, точнісінько, як і Сувочолий, цим двом лише дай привід звернути на себе увагу. От тільки шановний цю увагу аудиторії ще треба вміти заслужити гідними вчинками, а не згадувати свій стародавній дешевий піар-хід і трубити тепер всюди а я казав. Гончаренко знову буде цілий рік ображатись на усіх, кому на нього байдуже, і президент Зеленський перший у цьому списку. Ну, хоча б не позорився вже б, хоч і фізично його можна викоренити із союзу та регіонів, але їх вже неможливо викорінити в самому собі. Тож вертайся назад у свої і чекай наступні приводи, похвалити своїми неіснуючими здобутками. А ми, як завжди, посміємось. На цьому у мене все підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях, будьте здорові та бережіть себе.